Привіт моїм дорогим підписникам, а також гостям мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми приготуємо ось такі домашні хрустики. Це щось таке середнє між крекером і чіпсами. І така чудова альтернатива не надто корисним купованим снекам із магазину. У миску я наливаю холодну воду. Тепер сюди ж додаю по 20 мг олії, обов'язково, аби без різкого запаху, і соєвий соус. І також сюди ще буду додавати сіль та улюблені спеції. Спеції можуть бути абсолютно будь-які до смаку. У мене це буде червона мелена паприка і сушений часник. І все добре розмішую. Тут у мене вже просіяне борошно. Сюди ж додаю чайну ложку розпушувача. Перемішую і буду поступово додавати і буду замішувати тісто. Спочатку буду це робити ложкою, наскільки це буде можливо, потім буду вже замішувати руками. Тісто в мене готове, ось таке воно виходить м'якеньке і дуже злегка липне до рук. Не слід надто додавати багато борошна, у мене для такої консистенції пішло 250 грамів. Може бути більше або менше, тут це вже залежить від сорту самого борошна. Далі трішки ось так округляю, перекладаю в мисочку, накриваю кришечку і відправляю тісто у холодильник на одну годинку. Минула годинка і тісто я ось уже дістала з холодильника, переклала його на робочу поверхню. Тепер для зручності розділяю його на дві рівних частинки, ну приблизно. Одну поки що відкладаю, а з іншою буду працювати. Роблю з неї ось такий жгутик. Розділяю на невеличкі частини. Поверхню, до речі, я нічим не змащую. Далі знадобиться лист пергаменту, на якому буду в подальшому випікати, і буду свої крекери формувати відразу на ньому. Викладаю один шматочок, ось так. І я ще ось підготувала олію для зручності, трішечки змочую руки і просто руками розтягую ось таку форму довільну. Причому достатньо тоненько потрібно це робити. Скалкою я не розкачую, оскільки мені так зручніше і, до речі, воно так достатньо буде трошки прилипати до скалки, тому набагато краще і набагато швидше і в тому числі і зручніше зробити це ось так зразу на пергаменті. Одну сформувала, ну і далі буду всі свої снеки формувати таким чином. Заготовки я вже перенесла на деку і тепер буду відправляти випікатися. Духовка розігріта до температури 200 градусів. Орієнтовно потрібно буде десь 10-15 хвилин. Ну, поки перша партія з моїх крекерів чіпсів запікається, я швиденько підготую другу. Все роблю аналогічним чином. Мої хрустики вже готові і ми тут з дитиною вже, звичайно, по декілька штук з'їли. Виходять вони ось такі хрустки. Дуже смачні. Готуються вони дуже просто. Єдина така умова, що потрібно буде достатньо тоненько розтягнути тісто. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім бажаю миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.